Так, всім привіт! Ви знаходитеся на самому цікавому та корисному каналі. Можна провести час не просто так дивитися якісь там різні квіточки, котики, а щось і корисне подивитися. Для себе, можливо, в житті щось вдасться. А ті, хто чи займається опаленням, чи собі щось робиться, взагалі тема корисна. Дивіться, ми багато разів знімали. До речі, тут бачимо той теплий акумулятор, ми десь його знімали овальний. Ще досі його не забрали, мене натиснули, давай швидше. Я залишив, все зробив, а його досі лежить. Бачимо гарний метал. Я знаю, відео передає структуру. Така зернистість цього, ну, не можна передати, наскільки він гарненький цей метал. Він навіть різати, коли болгарочку, він ми ріжемо позаморізом. Болгарочку чи сверліти, він відчуваючи твердіше, така його щільність вища. Це турецький, не український, на жаль. На жаль, не український. Український, якщо привезуть, ну зараз останнім часом щось українське менше і менше. Якщо привезли, то він зовсім не такої якості для нас, українців. Таке було, що везли за кордон наш український метал. Привозили звідти вже з імпортним клеймом, і там, але там зовсім не той метал, такий самий, як краще, що навіть за імпортний, то що звуть, а для себе роблять, що попало. Так, що у нас буде? У нас планується, тут 4 теплоакумулятори, 2 по 3 тони, 1 2 тони, і один там, не знаю навіть скільки там, малюсенький. В чому особливості? В принципі, особливостей ось таких немає. Один буде знову овальний. Раз показали людям, що можемо робити овальні теплоакумулятори. Зараз робимо, ще далі нас на черзі стоять. Люди чекають також овального. Овальний виходить набагато дорожче. Ну як набагато, на 25% дорожче. Але якщо робити два круглих, то овальним виходить і об'язка дешевше, і теплоакумулятор дешевший. Ну там доставка теж трошки проблематична. Потім буде оцей 2 по 3,5 тони, в одному буде змієвичок із 18 труби. Ми так ще не робили, попробуємо, як в нас вийде. Ну, є тільки теорії, практики ще немає. І флянець буде під сухий тен. Також такого ще на нашому відео немає, на нашому каналі. А зараз ми завантажили в наш джип і їдемо робити кільця із листів. Все, приємного перегляду, буде цікаво. Один агрегат із цієї партії вже готовий, Влад його змайстрував. Я розумію, що камера не передає, ну це таке дуже дитяче. Рівно 500 літрів робили точно по кресленню замовника, навіть висоту ніг, бо його теж така є. Вже людина подивилася наш канал, розуміє, що 500 літрів це ні про що. Вирішив теж таке саме зробити. Єдине, що вихода в тому, що є, там треба буде варити, там нема виходів, щоб воно підійшло під цю бочку. Буде вхід сюди з котла. З'єднуватися, обраточка буде вже з тої бочки, ми варимо вже по місці. Це Хмельниччина. До речі, Влад варив півавтоматом, йому сподобалося. Потім закінчився проволока, газ закінчився, далі перейшли на електрод. Ну, ще газ там трошки є. Хоча бачимо, воно трошки нас. А, ще вже пішов цією проволокою другою. Оце одна проволока йшла. Гладенька, добре йшла. А це пішла проволока друга, і вона погано йде через рукав ривками. Ну таке апарат, будемо потрошки вивчаємо. Але він повністю півавтоматом. Тут півавтоматом, тут півавтоматом. До речі, все герметично вийшло. Десь там початок шварц не перекривався, десь тут чи де його було в одному місці. І десь навколо патрубку, десь в одному місці, щось його було. Я не бачу, як він перевіряв, так по розказах. Получилося швидше трошки. Трошки швидше, не набагато, але так варити, ну, тяжче, електродом так більш розслаблений, працюєш собі спокійненько, то так треба постійно. Так, це і фарбується, ми роботу продовжуємо далі. Далі, як то кажуть, буде. Далі буде, це вже робимо низ. В цьому одному 3,5 тонни цей теплоакумулятор буде отак, бо велика маса, великий діаметр, щоб розподілити навантаження, вирішили робити кільце. І там бачимо ще такий отвір, потім побачимо, що таке. Сталося тут трошки, що нам
доробити. Будуть ноги готові. Так, далі дивимося. Отаке ми зробили. Зараз почнуть мені писати в коментарях: «Ао, що так можна було? Чому мені так не зробили?» Або замовники будуть казати: «Мені зробіть так». І за того ми намагаємося такі моменти поменше світити на відео. Нам не хочеться такого робити. І по правді сказати, я не бачу потреби в такому. Ми ставимо злив тут збоку і трошки коліном вниз. Якийсь там осад трошки впав, він може там 100 років лежати, їсти не просить. Прекрасно зробимо отвір тут, а коліно трошки вниз, ми витягуємо знизу. Ну, але так же ми, не те, що ми придумали, що ми так ще в минулому році цьому замовнику робили. Ця замовнику цьому сподобалося, що ми не, там, не перший котел, не першу бочку йому робимо. Йому таке замовлення, розумієте? Так він намалював креслення нас. Аж намалював креслення, бачимо. Ну, це я вже своєю рукою перемальовував, він гарніше був намальовав так. Сюди зниз, має бути злив знизу. Так, можна було коліно просто приварити, бо найпростіше, найправильніше, бо тут ми проварити не можемо, будемо варити із середини. О, але коліно і труба воно займає ще по висоті. Не хочеться зайві висоти піднімати чи нести висоту зайву. Для чого нам габарит зайвий? А так воно буде біля землі недалеко. Кран накренеться, біля самої землі буде злив. Нарізали різьбу 3/4. Якось так. Продовжуємо далі. Там Іван вже йому передали Теслу, а ми варимо це Мішель. Дуже подобається, що чим більше варю, тим більше подобається. Дуга м'яка і одночасно така щільна. Це рідко буває. Зазвичай або м'яка, або щільна. Таке місце увійшов, треба вигнати шлак. Струм там скільки? 88 ампер, ну там десь 90. Горнуло втримує, не шлак втримується, електрод ано потоновський. То він ну, так і запалює прийник, і м'ягенько. Ой, мінімальні бризги. Ну, бризги трошки все одно є, бо на любій, залежить від електроді, на любій зварці будуть бризги. Але бризги небагато. З основним покриттям прекрасненько, ано прекрасненько. Варити одне задоволення. Вентилятор взагалі не чув. Зараз у нас витяжний вентилятор нам буде на 380 вольт. Десь там зварений інвертор за стіночкою, то цього взагалі не чути. Так, відволіклися трошки. Продовжуємо. Так, ось так виглядає наш злив із середини. Зараз ми покажемо крупним планом. Ну і сам шов проварений із середини зроблений у ОНІ 1355. А ззовні теж з тої сторони проварений. Оця наша трубочка бере із самого-самого низу. Тут ми обварили, там де не можна було обварити. І виходить вона сюди. Виходить вона сюди. Ось так буде. Ось та льода у нас вона виходить, сам злив. Близенько трошки до землі, кран. Коли буде замотитися, треба буде бабочки зняти. Трошки треба буде вище. А ви кажете коліно. Якби ще коліно, треба ще було піднімати. Треба було розшути на саму цю висоту. Зазвичай, ну, в даній котельні, в даному випадку, там, в принципі, було б їх проблеми висоти, якби особливо не стоїть, не гостро. А зазвичай ту висоту економиш, а ще піднімати, а так ми слізли, робимо тут, і коліно трошки вниз, воно забирає там всередині за поворотом. Так, низ є, верх. Тут у нас є один, може бути верхом одне кільце, і тут є одне кільце, теж може бути верхом. Проваримо електродом. Шов якісніший, ну, довше варити, звичайно, півавтоматом трошки, але набагато легше і зручніше, потім це окремо розкажемо. В два проходи. Перший за один раз четвірочку електродом, ну, можливо, якби якимось дорогим якісним електродом, супер-супер, положився. Воно лягає, але так тяжко, це, розумієте, закаточка йде, і край треба так туди вплавити всередину, і тут не підрізати. Бачите, тут не підрізано, ніде нема підрізів. А це дуже важливо. А проплавити середину, і воно трошки так, або підріз якийсь є. Бачимо, тут такий, як наплив є. Отакий шовчик. Ну це мені почує, зараз йош, дивіться, воно рукою стирається практично. О, такі бризги дрібненькі. Трошки більше бризги було від УОНІ, а ОНО 36, бачимо, оцим апаратом взагалі бризги маленькі. І за того ми йдемо, витрачаємо більше електродів, більше часу. Перший прохід УОНІ 1355, там всередину. Сам отак вложимо туди його, щоб проплав був всередину
настиг, а потім зверху вже облицовочка, воно 36, і виходить отак воно. Ну і вийошечком зараз я прочистив, воно було б, виглядало більше, якби так кажучи, презентабельно, але суті не міняє. Бачимо такий хвальчик, наплив наверх на метал. Ну, звісно, то понятно, тут наплив. Все воно якісно, все добротно. Ага, ще верха треба буде проварити, там не проварено. Всередині він так само, як всі, наші ці, і зсередини він, бачимо, проварений. Електродом угоні 1355. А ззовні ще ми теж будемо варити подвійний провар. І оці стики. Ці стики ми також завжди варимо всередині зоні, бо тут якби на розрив трошки більше навантажений цей шов. А це ж радіальний шов, він так не боїться. Не боїться. Продовжуємо далі. Так, почалася зборочка нашого овального теплоакумулятора. І проблема в тому, що він не габаритний, а там все зайнято. І цей теплоакумулятор не габаритний. Ми числимося, там трошки вільніше, але там от теж працює. Мала у нас майстерня для такої роботи. Там ще кабеля не достають. Якось робимо, але не зовсім комфортно. Для одної людини стільки місця треба. І коли менше габарит робимо вироби, то нормально. Так, стиковочка, центрація. Прифаточка. Електродомовані прифаточка набагато міцніші. Так, прочищаємо всередині йодком. Остаточки окалини вимітаємо помином. Будемо робити стиковочку, але майте на увазі, що потім буде приварюватися. Вихода приварюватися буде, заварюватися в цей стик останній. І отака окалинка з металу буде присутня. Ми її не можемо нічого зробити. Вона впаде на себе дно. І буде щасливо там лежати до кінця служби теплоакумулятора. Нікому, як то кажуть, не заважати, але метал не буде плавати. В систему він не піде, бо він лежатиме на дні. Ось так. Будемо стикувати. Лад, бачимо, теж часу не втрачав. Приварив таки направляючи. І там буде ложиться лист. Така маленька, 2 тони. Ну, овальна бочка це дуже компактно. Настільки воно компактно і об'ємно, це 3,5, тут розумієте, це така, що там можна не пригинатися ходити пішки в ній. А це така якась мініатюрника, 2 тони. Так що є сенс. Все одно дешевше, ніж 2 круглих по всьому. Трошки, ну так, заморожено, дорого. І проблема ще, зауважте, хто хоче цей овальний теплоакумулятор, проблема в транспортуванні. Вона габаритна. Рецепчик положити не можемо, ми, напевно, її будемо вести на 100, я так плануємо. Ми доставити пообіцяли людям. Якось не буде. Я вже взялися, мусимо працювати. Бачимо, Влад теж там все повичищав до блиску всередині. Тут провалиться теж почиститься. Ну і компенсаторів там, ого-го, скільки треба. Ну, відео сильно коротеньке нас не може вийти за те, що це тривалий проміжок часу, це ж не один і не два дні робимо. Вже латимо робить овальний теплоакумулятор, ми показували. Оцю ми бочку доробляємо. Ситуація наступна. Пофарбували ми оцей перший теплоакумулятор, що лат робив, що ми показували, варений півавтоматом. Це налетіло нас із дерев. Такого воно вже на суху фарбу. Все добре. Зараз ранок, правда, тут трошки роса. Але фарба ця якісна, вона тримає. Тримає все, вона і колір тримає, і покриття хороше. Справа в чому? Справа в тому, що не знаю, вже скільки часу ми спілкуємося із цим замовником. Я його запитував разів з 15 про змійвічок. Ні, не треба змійвічка. Не треба змійвічка. Кажу, ви втрачаєте. Так, ну він не то, що він не хотів змійвічка. Він змійвічка був не проти, але там була така конструкція котельні. І складно було підвести воду, каже, там нема можливості. А зараз прийшов якийсь там майстер, той, що буде їм робити розв'язку по опаленню, по воді.
робиться ремонт, і вони знайшли спосіб, як проложити трубу. І вже коли ми пофарбували, телефонує, будь ласка, розріжте, встав там змійвичка. Я Владові сказав, Влад був так в шоці. І різати не хочеться. І часу у нас, якби нас був, ну розумієте, якби ми сиділи без роботи, це інша тема. Ми собі розрізали. Там, в принципі, на тому змійвичку нічого не заробиться. Там компенсувати вартість. Ну, сама розрізка і зварка, не так воно її там трудойомка. Не така вже трудойомка. Хоча все одно це час. Але справа в тому, по-перше, треба перефарбовувати все. Перефарбовувати фарба. Так здається, вже не знаю, там тих літрів фарби, скільки нас там тих баночок. І вони, скажімо, не дешеві. Це так одна партія. Ми тут складаємо ці. Складаємо відходи від електродів всередину. Так зразу здаємо на металом компактно. Тої фарби. І вона кожна. А фарба це, ну, ми не беремо дешеву фарбу. Розумієте? Зараз ми покажемо трошки. Ми так заїхали в магазин і забираємо, зазвичай нас там раптом заходимо, наприклад, треба чорний колір, забираємо, скільки там є. Через тиждень приїжджаємо знову, через тиждень, там, через два знову приїжджаємо. Бо воно, фарба йде на це. Фарба це раз, два, пофарбувати, підготовити, обезжирити, це друге. Так що, ну, але треба людям зробити. Треба людям зробити. І я розумію. Я розумію, коли людина вагається, як, ну, знаєте, коли ми робимо і не знаєш, як зробити, як виходить, плани міняються. Але справа в тому, що ця система на тонну води буде, ну, якби трошки більше. Ще мені шкода, що малий об'єм. Краще було б зробити такого нового теплоакумулятора, так не на 1,5 тонни. Ну, хоча б на тонну це вже щось буде, 2 по 500, вже там на 500 є. Справа в тому, якщо робиться така система із теплоакумулятором і без змійвика, ну якби так, шкода людей, хто робить без змійвика. Це людина багато що втрачає, дуже багато втрачає. У мене були такі замовники, хто вже десь попробував, там в родині є десь змійвик, каже, якщо немає змійвика, то мені теплоакумулятор твій і не потрібний. Для чого мені твій теплоакумулятор без змійвика? Хоча буває замовлення без змійвика, і, ну, казали людям без змійвичка, ти без змійвичка. А тут буде, ну, вони в парі стоятиме 2-3,5 тонни, на 7 тонн буде теплоакумулятор до ось того 110-кіловатного котла. Це буде працювати в тандемі. І в одному буде змійвик, ну, коли 2-3 завжди в одному робимо змійвик. І змійвик буде нестандартний в розумінні, в плані того, що буде трубка нестандартна, 18-та труба буде, попробуємо, воно буде, я десь пан вже розповідав. А ми вже тут варимо вихода, підводюємо муфти, електрод, батон, АНО 36, тріюшка. Так він лягає. Ось так він лягає у нас. І зварний апарат ось такий, що ми показували, що чим подобається. Ну, він варить прекрасно, просто варить, запалює це все. А ще подобається, що він дуже тихенький. Дуже тихенький. Якщо там хтось включить навіть за стіною свого інвертора, вже я цього не чую. Там стоїть, його майже не чути. Продовжуємо далі. Так, піймав я момент, поки ще не закрита ця бочка. Ну, в принципі, потім можна буде побачити. Дивимося, як Влад придумав, бо то Владова робота. Значить, оці компенсатори йдуть в рядочки майже. Виточки із змійка зміщені, такі проміжки. Сюди компенсатор. Получається і компенсатор. Ну, ідею, якби основну я йому подав. Але реалізував без мене. Я прошу тільки подивитися. Отакий спосіб. Трошки треба там було більш-менш розрахувати, в якому місці буде місце. Значить, тут, бачимо, пройшла сюди, вийшла сюди, ще тут не загерметизовано, але тут все закріплено досить добре. Досить добре. Оцього віточка треба буде крайньо ще можливо. Та ні, він тут зафіксується. Зафіксується, може треба буде ще трошки підкріпити. Отак вона виглядає, наша бочка. На сьогодні.
рухаємося далі. Ну і ця вже бочка, щоб зімівка вже в такому стані. Будемо накачувати скоро. Так, накачали ми першу бочку. Купили такого ято. Ято. Погано попало тут цей ущільнювач, такий силікон. Він то файний, якісний, але він ж був закушений і пропускав. Ми його розвернули іншою стороною. Зараз він добре. Добре тримає, секундочку покажемо, що ми накачали. Качали дуже довго. Розумієте, 3,5 тонни качати. Так. Відкриваємо крана. Бачимо, під'єднали. Від компресора тут ми не відкриваємо, а відкриваємо крана, що в бочці дивимося. А в бочці у нас 1,82. Це бара. Бара, мегапаскалі і кілограми. 1,86. Більше не хочеться нам качати. В принципі, півтора достатньо для перевірки. Більше не хочеться качати, бо дуже тяжко компресор такий об'єм накачати. Якщо 2 кілограми на сантиметр квадратний, в діаметрі 1,30 м, виходить 26,5 тонн на одне дно, розумієте? Так що сильно великі діаметрами увлікатися не сильно воно добре. Так воно зробило таку форму, опуклу формочку. І коли ми скидаємо тиск, ця опукла форма залишиться тут. 26 тонн давить на цей шов, розумієте, на цей шов. Ну, але шов великий, шов 4 метри. Якщо поділити на 4 метри, 26 поділити на 4, все одно. 26 поділити на 4, скільки? 24 на 4 буде 6. 6,5 тонн на метр. Я знаю, багато чи мало. Шов подвійний, шов то витримає. Але все одно на сильно великі діаметри великих тисків не бажано давати. Не бажано. Так воно в радіальне розширення там без різниці. Більше є тиск, більше є знову площа, і воно все там нічого не, якби не міняється від діаметра. Хоча теж там є свої сили. І мильним розчином, в принципі, тут воно потекти не може. Зараз ми прийдемося, всі шви перевіримо. До речі, тут я півавтоматом, я показував свою проволоку, що заїдала, западала, заїдало. Будемо перевіряти, що після півавтомата. О, бачимо, ніде нічого не тече. Ну, незручно їм було варити, але за один прохід, дивіться, ніде нічого не видно. Диво, нічого не пропускає. Перевіримо і рухаємося далі. Влад тим часом з'єднує овальний теплоакумулятор. Ось такий, вже всередині. Вже всередині панночок. Ого-го-го-го тут. Ого-го. Це на Житомирщину. Ну що перевірка показала? Показала, що я здивований. Секундочку, ще трошки шлаку. Пробілися ми по всіх швах. Ну, вони, в принципі, щоб потекли в таких місцях, це рідко, коли буває, ми там вже сильно не приглядаємося, це зовнішній шов, можливо, коли хочеш поправити, це не внутрішній. Але саме дивне, оце чудо, страшненьке, я думаю, не показувати людям, не позоритися, а потім, думаю, покажу. По-перше, я вчився, тим півавтоматом підбирав, там десь, це мав був кінець, це мав був початок, що ми починали, бачимо, там десь є зупинки, і проволока. По-перше, струм підбирав, там десь провалювалося, зменшував. Особливо не підготовлював, так не зачищав особливо оце все. Проволока погана, така настільки погана проволока. Ну я не знав, що проволока, мені ще підказали. Люди подзвонили, підказали. Іде кривками, трошки вона не гладка. Подача роліки, на 4 ролики прекрасна подача, але вона йде нерівномірно. Йде почне стріляти. Я думаю, що це все буде решето. І що думаєте? Жодної дірки, тільки в одному місці отака піночка пішла. Пішла піночка, вона була десь отут. Десь отут була. Ну, бачите, ми не хочемо спускати тиску, заварюємо з тиском. Бо якщо спускати, то треба добру годину качати, може більше. Компресор аж шкварчить такий гарячий. Компресорі тяжко, це дуже великий блін, це не маленька бочка. О, і тут воно десь не перекрите було. Бачимо трошки, от так якби ліг наверх, нема такого провару з країв. Отут бачимо приварений цей шовчик. А це я ще повторно зійшов. Бачимо, наліплене ще наверх щось таке повторне. Напевно, це кінець
кінець вже закінчився у нас. Ну, що воно вигляд, на вигляд страшненький. А він так товстий, міцний, провар з тої сторони, а вже ми зварили, не покажемо, провар дуже файний. Тут бачимо вчеплено до цього металу прекрасно, а потім десь отут ми йшли повторно і трошки десь крайне захопило. Зараз ми електродом оце поправили, бачимо, електрод прекрасний полягає. Показуємо все, наш канал такий, що бачимо, ми те, що гарно, те, що не гарно показуємо. Електрод, так, по електроду і питань немає, бачите, як він тут лягає електродик. Електродик тут взагалі. Питань немає. Півавтомат. На цій проволоці, бачимо, це електродик. Воно 21. Ну, він не такий гладенький вже шов, щоб ідеальний, бо це такий електрод трошки некондиційний. Тут електродик іде. Прекрасненько, питань немає. Фокусується, не фокусується. А це півавтомат нас підвів. Але перевірочка, бачимо, показує все. Перевірочка показує тут. Отут трошечки та. Піночка, зараз ми ще проваримо десь таке місце, ось десь перекриємо ще більше електродом і продовжимо далі, бо так виходить за довге відео. Влад там з тими мучиться і з тими планочками розпорними. Так, дно там овальне Влад робить вже. Бочка, бачимо, відцентровані всі. Дистанційну планочку робимо і центруємо, як там, калібруємо. Виставляємо, як правильно сказати, оцей розмір, і зараз оце площина рівненька. Але коли ми почнемо тут проварювати, його почне деформувати метал, тут ми нічого не можемо вдіяти. Бачимо, після проварки отакі трошки хвилі стали. На тягу, на швидкість вони не впливають. І більше того, навіть було, місцями є якби така, раз і тут як ямка велика, пішло оцей компенсатор, і він з цієї сторони якби трошки як горб. Але, о, де ж то він оцей, да, трошки як тугор, бачимо цей компенсаторик. Але коли накачається тиск, воно більш-менш сама себе вирівнює, компенсатор тут достатньо, але трошки будуть такі хвилі. Ну, там ні на що не впливають, бо на цьому круглому, то саме так і буде гладеньке, а це трошки хвилі будуть. На черзі ще така саме, на стопоконе таки меншого об'єму, теж з гнівчком треба робити. Дуже овальний, показали людям, ну це таке дуже файне рішення, не саме дешеве, але супер компактне і якби вміщається багато. Ну роботи металу багато тут йде і роботи багато. Так, нічна робота, дня нам замало із-за того, що є інші невідкладні справи, і лікарня, і те треба їхати. Мусимо робити, бо у нас не вкладаємося в ніякі терміни, люди багато чекають. Скажу по секрету, що це робиться поза чергою. Плюс до того ми маємо якось доставити. От я не знаю, як її доставити, буде цей теплоакумулятор. Ну, більш-менш прикладно якось будемо ложити. Прицепом не вміщається. Влад підганяє тенця. Чому на вулиці? Тому що тут виходить у нас за низько. Воно буде аж до стель, там працювати незручно. І відмовитися не можемо. І всім зробити не можемо. Побачимо, воно в день буде видніше. Якось треба буде доставити. Доставлятимо і все будемо знімати, показувати. Спеціально приспособи я зробив, коли робив ту бочку, треба, щоб так, ну, там такий як виробничок піджимати, підтягувати те саме кришку, щоб воно приставало щільненько. Робив прифаточку, слаба прифаточка, відламалася, раз сильніше трошки прифаточку. В таких ми умовах працюємо. Потім прифаточки щисяться, переліскуємо в кругу, приходиться так працювати. Треба вон електрода прифачувати. Вон. Та й не відбив. Та й трошки захолонди, подожди, хай захолонди.
Ви досить якісні. Беремося електродами два проходи. Один ОНІ 1355, другий там не притиснув. О, притиснулося супер. Притиснулося прихваточка. Діло буде. Інакше там ніяк не мав притиснути. Якщо я підважу, чим же не притискається дно, а піднімається вся бочка. Ось як ОНІ. Я відкрішився. Особливо, коли незручно, тільки так буває. Таким апаратом працює. Трьохфазний. Проміжний фрагментик. Бачимо вже, Влад, верхню кришку закатав. Нічок, десь він вже пішов. Зараз під світочку дам. Вже десь пішов він по своїх справах. На термометрі бачимо вже вихода. Роблені. Оце буде проваритися тільки ОНІ 1355 проварена, а потім буде облицовка йти отак електродом ОНО. Проміжне відео, що ця бочка у нас не зроблена, та буде завтра чиститися, не встигли ми і фарбуватися. Тут робимо дно, бачимо, тут у нас отвір. Ну і цю ще не розрізали, занесли сюди на операційний стіл, треба доробити. Першу ту бочку, потім буде цю різати. Буде різно, можливо, навіть нижче буде різатися за те, що на змійка треба трошки більше місяця, більше діаметр такий дитячий. Така у нас ситуація. Туди я з'єднав. Двойний прохід, перший прохід. У ОНІ 1355, як ми вже розказуємо, так. Пробували так і так, хотіли за один прохід, не та якість, не та надійність шва. Трошки він, це ОНО 21, другий прохід, він більшу луску має, ніж ОНО 36, але він якби міцніше і більше такий валік тримається, не просідає. То ми зупинилися, все ж таки, де такі місця, ОНО 21. От так. День завершився. Знову черговий, там будемо продовжувати десь Бог життя. Так, змійвічка перекатали. 18-та труба. Ой, не знаю, там десь воно пише. А де воно там пише? Десь воно там пише. 18 на 1. Ну, попробуємо ми сфокусувати. Ай, сфокусували. О, 18 на 1. Зараз ми принесемо. А у нас є тут десь обрізочок є 15-ї труби. 15-ї труби. Отак виглядає 15-та труба. Так і 17-та. Знаєш, чи можна на відео показати різницю. Ну, якби тут вона була трошки нас не зам'ятий край, майже всередину входить. А може вона і війшла. Ні, не війти, не війти. А може і ні, війшла. Ну, така різниця в трубі. Більша площа виходить теплозйому. Довжина робиться стандартна. Ну, під замовлення, звичайно. Під замовлення. Тут замовлення довжину стандартну, але більше, щоб там багато точок до розбору, щоб встигало проток, щоб було достатньо. Якось так. Тому більше для ради протоку. Для побутового споживача цього діаметру достатньо. Скарги, кажуть, немає. Для якогось такого більшого, ну, можна для побутового, більша площа теплозйому. І можна довшу довжину давати, бо якщо сильно довгу довжину давати на 15-му діаметрі, то виходить сильно великий опір. Бачимо, злив отак у нас буде зроблений тут. Зроблений злив отак. Трьохчетвертною трубою. Ну і овальний тут на вулиці, бо там у нас в приміщенні немає місця, вже варює це і починає його потрошки деформувати. Якось так воно. Продовжуємо далі. Ну, я думаю, що треба потрошки нам завершувати відео, бо вийшло і про те, і про все, і знову довге. Але є люди, повірте, я зараз знімаю, є причина, перезвонюють, і хто десь собі робить, дуже багато людей, ну, багато таких, що не позвонили, зробили, а потім десь там
Щось десь монтували, там собі десь якісь треба консультація, позвонять, каже, ми зробили по вашому відео, собі змійвічка намотали, і те, і те, і те. І, але тоді, коли людина хоче сама зробити, вона все це проглядає дуже, дуже ретельно. Ну, по відео зараз ви не можете відрізнити від того змійвічка, як ми робимо стандартно. І діаметр тут більший, і трубка товща, і відків більше. Це такий досить дорослий змійовик. Досить дорослий змійовичок. Ну, в принципі, я знаю, ще запаковку можна покажу. В принципі, це те саме, тільки що буде. Десь то у нас трубочка. Трубочка 3 четверті. Тут край, бачимо, такий, і що з заводу ми трошки будемо це торцювати. Бачимо, як воно легенько, не треба нам. А вже в 15-ка труба в одну другу. Іде так. З напрягом. І наверху цю трубочку будемо одівати. Ну, не на цю трубочку, цю з різьбою це буде на злив, на іншу бочку. Це нам готова трубочка для злив, зливна ми робимо із 3/4. Візьмемо без різьби. І раз туди вкинемо, підженемо там, ну, зніметься ця фасочка. Розвальцюється. Все як завжди ми робимо. Все як завжди. Бачимо, як тут злив, вже я показував. Ну і в принципі, нічого такого, там десь Влад пішов трошки попити якоїсь кави. Працює вночі тут на вулиці. Доварює цей теплоакумулятор, як казали, ми покоробило. Можливо, ще якісь кадри знімемо, вже в принципі нема що показувати. Все як завжди, це, бачимо, ця верхня частинка, тут змійвічка треба закріпити. Загерметизувати. Та й все. Так, проходи. Для мідної труби зроблені. Труба 3/4, різьба наварена 1 дюйм. Десь там вже ми розміточку зробили. Де вихода, де. А це на змійвічок. Будемо зараз отвори плазморізом робити. Сюди вварювати. Труба пройде сюди легенько, вже ми показували. Навіть вона тут із запасом, зазором. Можна буде навіть з цієї сторони, може ми так і зробимо. Сюди запустимо трошки герметичка, щоб не було ніякого тертя. Мене просили, були клієнти, таке зробіть там, загерметизуйте, але там настільки воно плотно, одна друга, тобто півдюйма труба стальна і 15 міна, там нема ніяк запасу. А тут бачимо запасу, ого-го, може і зробити, може не треба буде. Оце будемо розвальцовувати і накручувати отаку редукцію. Ну, відчувається, що це таке все. Вона тут дорога, вона більше як 100 гривень, вона ця редукція, але тут вже вона надто міцна. Це так, бачимо, як там дорога, дорожка прилягання, плоска, пряма, без ніяких конусів, рівномірно всю ширину. І товщина стіночки, тут латуні, не пожаліли, так дорого, але зробити, ну, саме розумію, що теплокометр це не дешевше, зробити раз. І назавжди це, знаєте. А, тут десь є фірма така. Я не знаю, що за фірма така. Ну, накрутиться однією рукою, незручно мені. Отакі будуть виходи. А зараз він порівняє десь тут. Влад варював змійвичка. Ай, один прохід, бачу, він зробив. Де той змійвичок? Оце, оцю бочку, бачимо, ми пофарбовано різали. Треба перекрашувати її. Перефарбовувати. Оце такий. Бачимо, яка різниця. Між цим виходом і тим виходом. Там тут 3/4, а там півдюйма. Ну і стіночка все тонче. Воно все міцні, якісні вони. Ну, але різниця то відчутна. Різниця відчутна. Ну, по всьому. Надійність така супер-пупер. Супер-пупер. Ну, побачимо, як воно буде розвальцовуватися, що ми так не робили. Може це він електродом ворочився, заварилося півавтомату, може тут буде електродом теж там один прохід зробив, він ще буде ще другий прохід. Не встиг його невідкладні справи, залишив, побіг десь. Отаке все. Працюємо далі. Ну що, ще покажемо змійвічок. Ми ще на своєму штатному місці зробили по центру. Хоча не завжди робимо по центру. По центру добре чим? Добре тим, коли ми кладемо на такі ролички варити. У нас не тяне, не переважує на бік. Центрація краще в бочці. Завальцували тут
бачимо проток ого-го-го, труба мідна, супер-пупер. Затягнули, ще тут клею додали, затягнули таким великим-великим ключем, взяли собі спокійненько. За таку редукцію можна взятися. Ей, фокусуйся, що воно. За таку редукцію можна взятися таким ключем. Це не та редукція. Там теж до прекрасного, але вже тут, не знаю, тут вже так настільки добротно, настільки воно міцно. Ну, трошки недобре було, що труба засвободна, але як недобре, просто більше льону. Не привикли, перша самота, подивися, ще додавав. Так, щоб добротно було льону. Тут навіть трошки мазнули ми. Все тут файно, все там добре, все прекрасно. Ось такий воно вигляд, закріплено. Нічого тут не шатається, не болтається. Може тут... Ай! Труба вона... Оцей віточок так буде трошки нижче заходить. І пішло туди далі. Думаю, тут нема що більше розповідати. Заваримо все, як завжди, накачаємо. Це зрозуміло. Саме цікаві моменти показали. Оця двохтона овальна. В такому зараз стані. Завтра Влад вже на ніч не чистить, бо не встигаємо сьогодні пофарбувати. Завтра Влад рівненько почистить на сонечко і поки погода буде фарбувати. Ця вже висохла. Потрошки десь треба буде вже відправляти. Бо ж нас тут нема де пройти, не можна проїхати, назбиралося. Все, дякую, хто додивився до кінця. Вибачайте, що трошки задовго. Бо покажеш коротко. Він просить, той момент більше покажіть. Я не знаю, кого, який момент більше цікавить. Розумієте, тут можна зупинитися трошки більше. Комусь не цікаво. Тож, вибачайте, не можу зробити контент, щоб був однаково цікавий всім людям. Але це змійовик. Ну, по-дорослому, то кажуть. Все, всім дякую. Пишіть, коментуйте, лайкайте, критикуйте. Всім до зустрічі.